Нашу розмову і продовжимо втрьох. Юрія Подорожнього, він політтехнолог. Раді бачити. Добрий вам день, пане Юрію. Добрий день і вам, і вашому гості. Я бачу, ви теж сьогодні в світинку, як і я. Я знала просто, що ви так само вдягнетеся, подивитесь спочатку ефір, а потім вдягнетеся якраз під нас. Пане Юрію, давайте поговоримо краще про Дмитра Олександровича. Чим незручний спікер владній команді може бути, раз підписні листи взяли, повезли до Трускавця, і там, очевидно, будуть їх підписувати, власне, ці документи. Ми спілкувалися ще вчора надвечір, коли народні депутати були в дорозі до Трускавця, чимало хто з них ще не розумів, чому, власне, можуть відправляти відставку спікера. Казали, що хочуть послухати, власне, пана Арахамію, щоб він доніс до них позицію. Ну, в чому то, власне, проблема? Як ви бачите, які бачите основні причини, між ким насправді конфлікт і чи він є? Бо сам Разумков каже, що жодного конфлікту в нього, принаймні, немає. Ну, дивіться, по-перше, президент дуже правильно вчиняє, що хоче видалити з своєї команди пана Разумкова. Якщо ти хочеш мати міцну команду, або всі йдуть в одному напрямку, або улітає Богдан улетів, Данилюк улетів, хто там, прем'єр-міністр Гончаренко улетів, Гончарук улетів, і зараз летить Разумков. Очевидно, вони мають розбіжності, власне, з тим баченням, яким чином треба рахувати. Ну, це із позитива все. Тому що, дійсно, сьогодні Разумков стає незручним спікером, людиною, яка так чи інакше впливає на те, які питання будуть виноситись до сесійної зали, і яким чином буде дотримуватись регламент. Оця внутрішня конституція, власне, в парламенті, від якої залежить, приймаються питання чи не приймаються питання. Сьогодні Разумков не хоче брати участі в тому, що робить, власне, президент, а мається на увазі, він вирішив вести таку політику, що закон залишається, знаєте, десь на узбіччі, а, власне, проводити рішення, які він вважає необхідними, суспільно корисними, які мають суспільну легітимність, але нічого не мають спільного, наприклад, з Конституцією, чи з законами, чи з якимись такими законодавчими рухами. Тому я думаю, що власне цей конфлікт, ви питаєте, хто був причиною, або між ким конфлікт є. Ну, а що ще мають політики говорити, що у них нема один з одним конфлікту? Що ще має голова прес-служби президента говорити, що це, власне, ледь там не ініціатива Арахамії змінити Разумкова для того, щоб чи самому зайнять місце голови Верховної Ради, чи розчистить його, наприклад, для кого там? Для, наприклад, для Миколи Тищенка. А чому ні? Був би, до речі, прекрасний такий образ, збиральний образ депутата монобільшості. Він взагалі був би ідеальний, веселий, красивий, сидів би за великим столом, читав би, що йому хтось там написав. Ну, хай не всі слова б він розумів, ну можна ж всі простіші слова писати. А найголовніше, що він би не згадував таке слово «регламент», яке не тільки важко вимовляється, а ще й не зрозуміло, навіщо воно там в Верховній Раді є. Ну, я зазначу, що воно там ключове, це слово, ну так, на секундочку, так, і хотілося б, щоб все-таки в рамках регламенту працювали народні депутати. Давайте про політичне майбутнє Разумкова. Дивіться, історія така, що все непевно, що з цієї не про політичну силу, яку може утворити Дмитро Олександрович, та? А в принципі про його перебування в статусі народного депутата і, в принципі, у Верховній Раді. Все непевно, тому що тут все буде залежати від того, чи залишиться він з мандатом на руках. Бо якщо він вийшов із фракції, це одна історія, а якщо його виключили із фракції, це зовсім інша історія. Які тут перспективи, пане Юрію, насправді? Чи можуть піти на те, щоб взагалі позбавити мандата Дмитра Олександровича, раз же він такий неугодний?
Ні, я не думаю, що хтось буде позбавляти мандата Разумкова. Давайте не забувати, що от президент Зеленський, чим характеризується його президентство, тим, що він не створює, на відміну від інших президентів, зірок політичних. От давайте пригадаємо Богдана. Ну наскільки ж був яскравий, наскільки впливав, наскільки на вухо шептав, що не говорив, потім подав відставку. Всі казали, ну я вам, він, верніше, казав, я тобі покажу, ну постривай, пане президенте. Всі говорили, що на місцеві вибори вже буде організована політична сила під Богдана, який, подейкують злі язики, пов'язаний з олігархом Коломойським, і ним був приставлений до Зеленського. А ніт, нема політика Богдана і вже не буде. Прем'єр-міністр, якого я вже згадував, Данилюк, секретар РНБО, які політичні перспективи мав? Де вони всі? Генеральний прокурор, де вони всі? Після Зеленського вижжена земля. Те саме. І Разумков розуміє, що з ним буде те саме. Або в нього будуть влиті колосальні кошти кимось, і він перестане бути незалежною політичною одиницею, або Разумков приблизно прийде в ту саму когорту, буде ходити на інтерв'ю. От ми з ним будемо зустрічатися на ефірах, так як зустрічались до того, як він став головою Верховної Ради, і розмірковувати про долі і майбутнє України. Так, пане Юрію.